Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Дванадцятирічного хлопця, якого уразило струмом в трансформаторній будці на Теребовлянщині, перевезуть до опікового центру Києва. Півсотні людей поблизу тернопільського аеропорту вимагали відремонтувати дорогу Тернопіль-Жванець, на якій 15-річна дівчина випала з автобуса і загинула. Як знизити рівень захворюваності на рак молочної залози? Сьогодні жителям області розповіли учасники всеукраїнського проєкту «Рак крупним планом». Миколу Трофимчука, 12-річного хлопчика, якого уразило струмом у трансформаторній будці в селі Лавче на Теребовлянщині, готують перевезти до Києва. Головний лікар дитячої обласної лікарні Григорій Корицький розповів, травмованого будуть везти до опікового центру. Сьогодні близько півночі до Тернопільської обласної дитячої лікарні дитину доправили вчора о 21:30 у важкому стані. Це відділення інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Тут зараз перебуває 12-річний Микола Трофимчук. Лікар Ярослав Головатий каже, в хлопця глибокі опіки м'язів. За його словами, струм пройшов через ліве плече до ноги. В результаті того отримала загальну електротравму, електроопік другого Б-третього, тобто глибокі опіки лівої руки, спини і лівої ноги. Рани є дуже глибокі, в загальному це десь біля 8% поверхні тіла. Дитину взято в операційну, прооперовану, зроблено декомпресію ран лівої руки. Пульсація була відсутня на лівій руці, пульсація була відсутня, на сьогоднішній день стан її стабілізовано. З Миколою в лікарні перебуває його мати Наталія Трофимчук. Казав, що не пам'ятає, що сталося, але знав, з ким він був, що вони гралися хованки. Ну, але він, видно, в шоці він був. Навіть не плакав толком, за костюмом плакав, порізали на ньому костюм. Голова, казав, болить. Голова і за руку дуже переживав. Ми зараз знаходимося у селі Ілавче Теребовлянського району. Тут, неподалік місцевого дитячого садочка, стоїть ось така трансформаторна будка. Вона без огорожі, зараз на другому поверсі виламані двері. Старший інспектор відділу ювенальної превенції Микола Подлецький розповів, хлопці, які гралися із Миколою Трофимчуком, розказали поліцейським, що приміщення електростанції було відчинене. За словами головного інженера Тернопільобленерго Степана Бартківа, двері до трансформаторної будки були зачинені. Також чоловік розповів, чому навколо трансформаторної будки немає огорожі. По документах, значить, листок огляду є датований 23 травня 2019 року. Тоді було все справне і підстанція була закрита. Ну, двері, я не можу сказати, що вони слабкі. 3 роки тому на першому поверсі виламали двері. Двері виконані із дошок і на грубий ланцюг закритий на замок. На першому поверсі зараз ті замки є в цілісності, а на другому вибили двері із одвірками. А закриті трансформаторні підстанції не огорожують. Завідувачка дитячого садочка, який знаходиться поблизу трансформаторної будки, Надія Вербовецька, каже, на території дошкільного закладу охорони немає. Про те, що сталося вчора, їй повідомив сторож. Сусіди бачили тих хлопчиків, він не сам був, там ще були діти. Бачили його ще десь від години 4-ї, тут десь був футбол, після футболу вони прийшли сюди. І сусідка його відганяла, бо вони ще пробиралися на другий поверх задньої сторони садочку. Не знаю, що ті дитині, чому він так зробив, що він, з якою метою, чи він хотів щось звідти витягнути. Вони кажуть, що вони грались. Сусідка хлопця Надія Новосад розповіла, що хлопці того вечора грали у хованки. Діти, ті, що з ним гралися хованки, діти прибігли до мами, сказали мамі, і мама тоді прибігла до нього і визвала швидку. Швидка скоро приїхала, за хвилин 10-15, не більше. І він дуже просився, бо мав біль великий. І які цікаві слова він сказав. Де я візьму грошей? Микола Трофимчук навчається у 7-му класі місцевої школи. Учень навчався так посередньо, можна сказати.
Ну, трошки пропускав заняття. Дитина, він добра, він активний учасник різних спортивних змагань. Щоб такого якогось особливого, якоїсь агресії з його сторони, ми такого не помічали. Хлопець живе у цьому будинку біля дитячого садка з мамою та бабусею. Також у нього є два старших брати. Розповів староста села Ілавче Михайло Куць. Час від часу то є скарги від школи, то є скарги від людей, що вони з їхньою такі якісь хуліганські вчинки ті діти, там в таких будівлях старих, от, що ніхто не проживає, там щепки б'ють, сім'я рахується по селу, як неблагополучна сім'я. Батьки вживають спиртні напої часто. Поліцейські відкрили кримінальну справу за статтею 272 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки, повідомив Микола Подлецький. Цьогоріч це другий випадок на Тернопільщині, коли дитина травмувалася в електрощитовій. 25 березня цього року у Чорткові від ураження струму в приміщенні електрощитової загинув 14-річний хлопець. Він разом з 5 товаришами грав у хованки, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, щодо смерті хлопця поліція відкрила кримінальну справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Нещасний випадок. Ця справа була закрита. Як розповів Сергій Крета, під час слідства виявили, що чортківським РЕМом були дотримані правила безпеки та експлуатації електрощитової. Хлопець вліз туди через вентиляцію. Богдана Сарабун, Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Близько півсотні людей з 11 до 13 години перекривали дорогу поблизу Тернопільського аеропорту. Про це повідомила тимчасово виконувачка обов'язків голови Скалицької об'єднаної громади Софія Магмед. За її словами, вийшли на акцію, бо хочуть, щоб відремонтували дорогу Тернопіль-Жванець. Ймовірно, ями на ній, каже Софія Магмед, стали причиною загибелі 15-річної дівчини з села Криве Підволочиського району. Вона випала з рейсового автобуса 18 жовтня. Ми на автодорозі М-12 Стрий Знам'янка поблизу Тернопільського аеропорту на годиннику 11:20. В ці хвилини за моєю спиною жителі Скалицької громади перекривають рух автомобілів. Тимчасова виконувачка обов'язків голови Скалицької громади Підволочиського району Софія Магмед розповіла, в якому стані дорога Тернопіль-Жванець. Півтора місяця тому люди вийшли на цю дорогу. Тому що дорога Тернопіль-Жванець обласного значення дуже не то, що в аварійному стані, вона в небезпечному стані. Там часто приходять аварії. Нам обіцяли півтора місяця тому, коли ми вийшли на дорогу, що поремонтують. Дійсно, приїхали, поремонтували тільки частину, а там, де найгірше, частина дороги залишилася такою самою. Причина є місцеві кар'єри. Великогабаритні автомобілі руйнують ці дороги. Павло Головацький – водій. Їде в село Смиківці Тернопільського району. Чоловік каже, чекає 20 хвилин. Ну, можливо, трошки перешкоджає в роботі, але я підтримую тих людей, тому що має бути порядок. Основна оживлена траса. Потік вантажівок, потік легківок сюди йде і її перекривають. Куди дивиться влада? Це просто розігнати треба. Ну, перекривайте там в себе, де приватний сектор, де дороги погані, і не пускайте туди машини. Організатор акції Петро Васько каже, пропускають рейсові автобуси і автомобілі з дітьми. Чоловік розповів, чому перекривають дорогу. У п'ятницю у нас був трагічний випадок на цій дорозі. От в Скалиці загинула дівчинка 15 років. Це вже так став такий, така крапля, як то кажуть, того, що потрібно далі щось діяти. Заступник начальника управління патрульної поліції в Тернопільській області Олег Сороковий розповів, що до охорони порядку залучили 4 екіпажі патрульної поліції. Тут, як ми бачимо, близько 30 людей організовано проходять пішохідний перехід. Пробка в одну і в другу сторону близько 300 машин. Виконувач обов'язків начальника служби автодоріг Тернопільської області Юрій Ходаковський від поліцейських дізнався, що дорогу перекрили. Погарантував пікетувальникам, що в середу підрядна організація приступить до ліквідації тих напливів і тої ямковості, відбулося на цій ділянці. О 13-й годині дорогу відкрили для руху, розповіла Софія Магмед. За її словами, якщо у середу, 23 жовтня, дорогу не ремонтуватимуть, люди перекриють її знову. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Зазначу, 3 вересня 70 осіб впродовж 20 хвилин блокували рух транспорту, ходячи по нерегульованому пішохідному переході поблизу аеропорту. Так люди зі Скала та сіл Підволочиського і Гусятинського районів вимагали відремонтувати дорогу Скала-Джванець. 29 липня цього року на трасі Тернопіль-Джванець між містом Скала та селом Колодіївка Підволочиського району люди на 3 години перекрили дорогу та не пропускали великогабаритний транспорт. За словами депутата Скалицької громади Сергія Серабуна, тоді на акцію протесту вийшли 120 осіб. Підприємець Олександр Молот, власник автобуса, з якого 18 жовтня випала 15-річна дівчина Наталія Цар, повідомив новинам, що транспорт знаходиться на штрафмайданчику, водій зараз не виходить на маршрут Кам'янець-Подільський-Тернопіль. Речник Нацполіції області Сергій Крат розповів, що запобіжний захід водієві ще не обирали. Спочатку поліцейські мають провести експертизу, яка підтвердить чи спростує провину водія. За словами Сергія Крати, поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України – це порушення особою правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, якщо вони спричинили смерть або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років. Загиблу Наталію Цар поховали вчора у селі Криве Скалицької об'єднаної територіальної громади. Староста села Криве Оксана Валійо розповіла, Наталія Цар їхала з Тернополя додому автобусом Кам'янець-Подільський-Тернопіль. За її словами, дівчина зачепила ручку від дверей і вони відкрилися. Вона випала на асфальт та вдарилася головою. Разом з дівчиною їхала Марія. Жінка відмовилась називати прізвище. За її словами, маршрутка була переповнена. Я сідала на автобусі, мала квиток. Автобус був заповнений і були стоячі місця. Автобус їхав... їхав швидко, попав, не знаю, чи в ямку попав, чи з'їхав трошки з обочини, автобусом завиляло, і відкрилися двері, дівчинка вилетіла. Вибігла дівчинка, напевно, медиком, чи вчилася, чи є медиком, і шофер зразу побіг, і люди вийшли помалу. Я їжджу ним рідко, не знаю, як він там переповнений, але це п'ятниця, студентів багато. Тобто вільних місць не було? Не було. Роман Малюк повертався додому з Тернополя. Хлопець показує квиток на автобус Кам'янець-Подільський-Тернопіль. Автобус був на 14.20, Кам'янець-Подільський. Їхав в мене було 13 місце. Сталося то між Колодіївком і Скалатом. Попали на яму, і тут я чую, що кричать шофер зупиніться, бо вилетіла дівчина. Але от бачу в інтернеті, що пишуть, що немає, були вільні місця і пропонували сісти. Не знаю, які люди то пішуть, може вони не їздять нашими автобусами на Кам'янець-Подільський, щоб було вільне місце. В п'ятницю, коли їдуть всі студенти, як на мене, то з теорії фантастики. Не було. Люди стояли від самого кінця до шофера. Гарна дівчина вчилася в кооперативному в Тернополі, ніби на туризмі. За словами завідувача Скалацької підстанції швидкої допомоги Петра Швеця, лікарі констатували смерть дівчини до приїзду швидкої через травму шийного відділу хребта. Виїзд 15.08. Діана Ярошенко, Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Тернопільщина долучилася до безстрокового всеукраїнського медійно-соціального онкологічного проєкту «Рак крупним планом». Про це повідомила його координаторка в області Надія Копалець. За її словами, це інформаційний проєкт, під час якого розповідають, як можна знизити рівень захворюваності на рак. Сьогодні відбулася перша прес-конференція його учасників. Більше про це далі у сюжеті. Заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Скарлош каже, для зниження рівня захворюваності на рак молочної залози жінкам потрібно діагностуватися. За її словами, щороку на Тернопільщині рак молочної залози виявляють приблизно у 300 жінок. Минулого року через цю хворобу померло 168 жінок. Усі вони репродуктивного віку, тобто ті, які можуть народжувати. Вона розповіла, де можна пройти діагностику. В області в нас працює 4 мамографи, в Тернопільському обласному онкологічному диспансері, в Тернопільській районній лікарні, в Центральній Заліщицькій районній лікарні і в Теребовлянській центральній районній лікарні. За словами головного спеціаліста управління охорони здоров'я облдержадміністрації Олексія Федченка, із 260 тисяч жінок Тернопільщини, які мали би пройти мамографію, зробили це 53%. У 37% під час профоглядів виявили рак молочної залози, каже Олексій Федченко. Голова громадської організації «Амазонки Тернопілля», психолог Марина Ораб, розповіла, що потрібно, щоб держава виділяла кошти на роботу психологів з онкохворими. Будемо просувати якось, щоб це було на державному плані. Поки цього немає на державному рівні, то ми якраз будемо співпрацювати з міською громадою,
Ми це обговорювали якраз на круглому столі з тим, щоб в межах програми здоров'я тернополян виділили кошти з міського бюджету для психологічної підтримки. Ми працюємо, ми думаємо над тим, як це буде. Чи це буде ось психотерапевтична група? Оскільки в групі, я вже як психолог кажу, воно робота більш ефективна. Чи це буде оплачені кошти психологу, який буде працювати індивідуальні консультації? За словами Тетяни Скарлош, діагностуватися на рак молочної залози потрібно і чоловікам. Вона каже, минулого року в області цю недугу виявили у трьох. Координаторка проєкту «Рак крупним планом» в області Надія Копелець розповіла, які інформаційні заходи планують проводити. Один раз круглий стіл, інший раз прес-конференція, третій раз, можливо, це перегляд якогось фільму. Ще якийсь раз ми, можливо, зберемося і зробимо мозковий штурм щодо того, як придумати якийсь буклет інформаційний. У проєкті «Рак крупним планом» є кілька таких рубрики, які вже працюють по Україні. Це рубрика «Відважні», зйомка відеороликів, таких невеличких фільмів про те, хто бореться з тим недугом, хто його вже поборов або в стадії боротьби. «Не чужі» рубрика – це допомога по втіленню мрій, зокрема, ну, в першу чергу, це, звичайно, діткам, які мають хворобу онкології, ну, а також, можливо, і дорослим, щоб їм допомогти. І «Онкошкола крупним планом» – це проект, де підвищувати обізнаність, в тому числі і медичних працівників у сільській місцевості. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Рак крупним планом» в Україні діє 3 місяці. Ініціювала його благодійна організація «Благодійний фонд «Великі серця». Ця організація займається благодійними та соціальними проєктами 5 років. Вони спрямовані на допомогу з реабілітацією дітей з ДЦП, цукровим діабетом, організовує благодійні акції для дітей, каже Надія Копелець. В Тернопільському драмтеатрі імені Тараса Шевченка відбувся концерт «Із темряви до світла. Мистецька пісня. Опера у мініатюрі». У ньому були задіяні 8 оперних співаків зі Львова, Івано-Франківська і Тернополя. Перед початком концерту наша знімальна група побувала на репетиції учасників. Її провів британський співак українського походження Павло Гунька. Як це було, дивіться далі. Репетицію концерту в Тернопільському обласному академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка проводить Павло Гунька. Соломія Городецька – випускниця Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка. Працює у Галицькому академічному камерному хорі. Розповідає, які музичні твори буде сьогодні виконувати. Перший твір – це «Вечірня пісня» Кирила Стеценка, а наступний – Стефанії Туркевич, «Емігрантська елегія». Павло радить нам, допомагає, щоб ми не просто виконували красиві мелодії, щоб ми не милувались голосом, а щоб ми думали перш за все, щоб ми думали про те, що ми співаємо, щоб ми емоційно переживали ті миті. Соліст Тернопільської філармонії Вадим Дарчук – один з ініціаторів проведення концерту. Ми тут працюємо, ми тут живемо і трошки болимо за наше місто і, власне, за той підхід до культури. Ми маємо шанувати власне своє. 4 місяці тому ми проходили вже цей концерт і давали його у Львові, а зараз я бачу, що всі учасники вийшли на якийсь новий рівень розуміння того все, на новий рівень виконання. Особисто я буду виконувати романс Лисенка на слова Шевченка «Ревета стогне Дніпр широкий», котрий я знаю ще з юних пір, коли я вчився ще сам в музичному коледжі в Тернопільському. І от, власне, що за допомогою Павла і за допомогою цих занять я відкрив для себе зовсім інший вимір виконання того романсу. Павло Гунька каже, у програмі концерту понад 20 пісенних творів українських композиторів. Виконавці – учасники канадського проєкту «Українська мистецька пісня». Ми афішу дали на інтернет і вони зголосилися. І вони прослуховування перейшли, і я вибрав 8 з 25. В Торонто ми записали вже 411 пісень, деякі тут записали вже, і залишилося ще 700. І маємо надію, що на другий рік почнемо записувати тут в Львові по 150 на рік, і за 5 років ми скінчимо цей проект, щоб 1100 пісень наших найвитадніших композиторів були записані
і більше не були забуті. Анжела Шова, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Оперні співаки, які виступали сьогодні у драмтеатрі, є учасниками канадського проєкту «Українська мистецька пісня». Його започаткував Павло Гунько у 2004 році. Ініціатори проведення такого концерту – виконавці з Тернополя Вадим Дарчук і Володимир Шагай, засновник міжнародного проєкту «Української мистецької пісні» Павло Гунько, Тернопільський музичний коледж і благодійний фонд «Соломія». Павло Гунько – британський оперний співак українського походження, бас-баритон. У його репертуарі головні ролі в операх «Воцик» і «Лулу» Альбана Берга, «Макбет» і «Фальстаф» Джузеппе Верді, «Фіделіо» Людвіга Бетховена та інших. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме Марія Котенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.